Тим часом Олександр Єфремов був організатором захоплення будівель Луганської облдержадміністрації та управління СБУ. Про це заявив екс-регіонал Володимир Ландік по ефірі Радіо Свобода. За його словами, Єфремов наказав тодішньому голові Луганської облради Валерієві Гуленку привести з Росії людей для захоплення будівель. Ландік зазначив, що існує відео, на якому зафіксовано, як ці молодики приїхали, як їм видавали кейки, розгін людей, власне, захоплення будівель. Увечері їх від. Везли додому Відеодокази передали до Служби безпеки України, сказав Ландік. Нагадаю, 1 серпня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для колишнього народного депутата України, екс-лідера парламентської фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Під вартою він перебуватиме два місяці. Єфремова підозрюють у посяганні на територіальну цілісність і суверенітет України.